Події, про які ми сьогодні мусимо говорити, належать до одних з найганебніших епізодів Другої світової війни, коли окрім вояків гинули ще й мирні люди. І треба ще раз наголосити на тому, що події, що відбулися на Волині влітку 1943 року, стали результатом багатьох чинників, переважно політичного характеру. Сьогодні вже згадували, що коріння вибуху емоцій треба шукати в глибині історії. Події 70-річної давнини знову стали підставою для гострих заяв як польської, так і української сторін. Зокрема, 148 народних депутатів звернулись до Сейму Польщі з проханням визнати Волинську трагедію геноцидом польського народу. Це звернення засудили чимало українців. Коли ставиться сьогодні питання внутрішньої ситуації, яка склалася в Україні, вона не є простою. В силу певних обставин ідеологічних, політичних, бо Україна в такі умови попала. Але коли ще депутати українського парламенту, громадяни України, котрі їдять український хліб, протиставляють одних українців, які є поляками, іншим українцям, котрі живуть тут автохтонно, етнічно, є титульною нацією, то, м'яко кажучи, як ксенофобію по-іншому це назвати не можна. Українське суспільство, там політичне середовище розділилося. Одні політики, дійсно, так, чесно кажучи, зовсім неадекватною заявою виступили щодо того, що дійсно був геноцид з позиції українців до поляків. Якби, і це все відбувається на фоні вступу України до європейської, наближення до Європейської асоціації. І тому, на мою думку, що нам потрібно з цього зробити, які висновки? Нам потрібно з цього взяти уроки. І про те, що тільки коли буде більше спілкування між політиками українськими і польськими, між істориками українськими і польськими, тоді ми знайдемо, більш будемо наближені до істини в історичному сенсі і будемо більше просунуті до Європи в політичному сенсі. Учасники круглого столу зійшлись на думці, що подібні зустрічі ширше розкривають складні моменти співжиття двох народів, і кожна така дискусія, що ґрунтується на аргументах, логіці, наближає її учасників до істини. Єдине було б таке побажання, єдине, що ми можемо зробити, це тільки об'єднати два народи, які сусіди, які споконвіків були сусіди, які, то це фактично як два брати, і в цій родині була така трагедія. Знаєте, що дійсно, якби так український народ і польський, і дві держави об'єдналися, яка б була потужна сила, правда? Але хтось того не хоче, напевно, хтось того не хоче, хтось тим користається. 14 липня в українських храмах відбудуться поминальні богослужіння за упокій душ поляків і українців, невинно вбитих під час Волинської трагедії. Того ж дня запланований і візит президента Польщі Броніслава Комаровського до Луцька.